Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо у боях з російськими окупантами. Загинув музикант, учасник українського панк-гурту. Серцевий напад, Михайло Майкл Балахтар. 27 жовтня стало відомо, що Михайло загинув на війні. Про втрату повідомили колеги музиканта на офіційній сторінці Фейсбук. Після повномасштабного вторгнення країни агресора Балахтар пішов на фронт у лавах збройних сил України. Від агресії загинув наш найталено. Витяжі барабанщик Майкл. Усі, хто з ним знайомі, знають, яким він був добрим відкритим, іноді по-милому наївним, але цілеспрямованим і відданим. Дякую, Мішка, за весь твій внесок у розвиток українського панк-року. Скільки ще фестивалів ми могли заплалити драйвом, і енергетикою, нереальна втрата, з якою доведеться жити. Спочивай з миром мішань, слава герою! Написали колеги Балахтара. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Михайло був одним із засобів. Сновників гурту Серцевий напад у місті Чернівці. За час свого існування група випустила три студійні альбоми серед найвідоміших пісень гурту Субкультура Панк Герл. Телефонуй друг Михайла, колишній учасник гурту Серцевий напад Олександр Романов у соцмережі, також висловив співчуття. Він зізнався, що з балахтарем пережив найкращі роки свого життя. Не стало доброї людини, друга, чоловіка, чудового музиканта, батька і воїна ЗСУ. Будемо завжди пам'ятати тебе, друже. Написав він. Нагадаємо, ми. Михайло був одним із засновників гурту. До складу також входили його рідний брат Василь та двоюрідний брат Дмитро Рябий. Серцевий напад створили у 2004-му в місті Чернівці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.